se tu yleistä turut ryytä. Вот прием. Сиди байка, блять, там наших там позалушалось. Девочка, чтоб хоть по перетравушке залушилась. Прием. Не сідайте. Нічого, що я влізла до вас? Я не побачила, що всі машини застрибнула всю. Валера! Команда я бой. Ми як машини стоїмо. Увага, це мой! Загальний відхід! Я тебе зрозумію, загальний відхід!
Пішли. Відходимо? Відходимо, хлопці. Потихо. Загально.
Колона рухається назад, прийом. Куди їде машина? На базу? Дуже проводник, дозвольте, я вийду. Давай. Мене підрозділ. Дуже провідник, сядьте хоча б в машину, ну не повністю. Командир, на руки сходимо до хрова. Командир, на руки сходимо до хрова.